Місцеве кафе у Покровську. На вигляд звичайне. Чоловіки сидять собі за чаркою та відпочивають. На перший погляд, нічого підозрюваного в цьому немає. Втім, згодом ці посаденьки почнуть активно обговорювати в соцмережах. Події набрали обертів, коли один із чоловіків взяв до рук пістолет і почав стріляти, куди доведеться. Відео розлетілося інтернетом. Під одним із постів в соцмережі інцидент, правда, одним реченням, але все ж таки прокоментував генеральний прокурор Юрій Луценко. Дурного стрілка давно звільнили. Більше світла пролили на подію колеги Юрія Луценка із Донецької області. Кажуть, стріляв водій, який працював у Красноармійській місцевій прокуратурі. Його дійсно звільнили, називаючи це процесом самоочищення. Розповідають, водієм чоловік працював біля 7 років. Тобто казати про те, що він чи новий співробітник, щось таке, про що пишуть, чи вони там щось святкували, якесь призначення. Ця інформація не відповідає дійсності. Взагалі. Деякі ЗМІ пишуть про те, що це була компанія прокурорів. Це теж не є правдою. Поліції додають, також триває і службове розслідування. За їх словами, начальник слідчого відділення Покровського відділу поліції начебто укрив цей факт. Так співпало, що на другий день він був звільнений з лав поліції та призначався на посаду прокурора Красноармійської прокуратури. Аби розібратися в усьому детальніше, очільник поліції Донецької області призначив службове розслідування. Попередньо відомо, що про стрілянину у кафе повідомили полісменів. Ті приїхали на місце, доповіли відповідальному від керівництва начальнику слідчого відділення. В результаті службового розслідування встановили, майор поліції жодним чином не відреагував та злочин не зареєстрував. І додають, раніше із прокуратури Донеччини звільнили прокурора Слов'янської прокуратури. Він не зупинився на вимогу полісмена. Все відбулося на блокпості. Старих і нових працівників правоохоронної системи просувають через потрійне сито. Втім, як ми бачимо, цього недостатньо. Доводиться за ними слідкувати і після перевірок.